Доброго дня! Мене звати Оксана Кісь, я докторка історичних наук і президентка Української асоціації дослідниць жіночої історії. Моя сьогоднішня лекція – це короткий вступ до циклу лекцій під назвою «Гендерні виміри просторів модерності». Тим часом сьогодні я маю своїм завданням поділитися з вами кількома своїми порадами, міркуваннями щодо того, як вивчати пізньомодерний період за допомогою гендерної оптики. Отже, перше, з чого ми почнемо, ми маємо зрозуміти, що таке модерність, що таке модернізація. Межа 19 і 20 століть – це фактично поворотний період у світовій історії, коли змінювалося все – і технології, і ідеології, і суспільні відносини. Процеси модернізації, які були започатковані ще в епоху відродження і просвітництва, стрімко ввірвалися у тогочасне розмірене зі століттям усталеними трибом і ритмами життя українців на межі 19-20 століття, радикально змінюючи їхні соціальні ролі, їхні світогляди, їхні сфери діяльності. Та що насправді нам відомо про те, як модернізація змінювала жінок і чоловіків та відносини між ними? Як трансформувалися гендерні уявлення, гендерні ролі і норми та гендерно забарвлені практики впродовж довгого ХХ століття. Ідеї жіночої емансипації поширилися в той час у середовищі української інтелігенції, спонукали жінок різних верств прагнути до розширення своїх прав насамперед на освіту, професійну працю, участь в політичних процесах та можливостей самореалізації за межами родини і дому. Та чи було тогочасне суспільство готове до серйозних змін у поглядах на гендерні відносини і відповідних практиках? Що стало каталізатором цих змін? Якою ціною вони давалися? Зараз я спробую коротко оглянути ті теми, ті ідеї, які зачіпають наші лектори впродовж курсу, і попробую поглянути на них крізь гендерну оптику. Цей курс лекцій, власне, пропонує подивитися на різні явища, прояви модерності крізь гендерну оптику, щоб зрозуміти, що, власне, змінювалось, як змінювалось і в якому напрямку. Насамперед йдеться про місто. Місто вабило новими можливостями, однак міський простір далеко не завжди був гостинний до жінок, особливо бідних. Колишні селянки, які наповнили міста як робітниці підприємств, як домашня прислуга, були вразливими до фізичного, економічного і сексуального насильства, а врешті їх судили та карали їхні ж кривдники. Про це у лекції Іванни Черчович. Перша світова війна надала потужного імпульсу для зростання жіночої самосвідомості і стрімко розширила межі жіночої самореалізації в раніше недоступних царинах. Війна також спонукала жінок відчути себе громадянками, взявши до рук зброю, стати пліч-опліч з чоловіками у боротьбі за нове життя. Інші ж відчули у собі достатньо снаги, щоб стати на чолі власних родин і бізнесів. Про це говоритиме у своїй лекції Мар'яна Байдак. Розвиток фабрично-заводського виробництва призвів до масового виготовлення відносно дешевих товарів, стимулюючи споживацькі практики. Місто визначало для жінок цілком конкретні локуси та створювало ризики там, де жінкам бути не належало. Тим часом працюючі міщанки формували нову групу споживачок і товарів, і послуг, і розваг. І для них місто творило нові простори і нові правила навігації, а суспільна уява – нові гендеровані образи. Про це розповідатиме Лада Москалець. Освічені, талановиті й мислячі жінки бунтували проти консервативних конвенцій та шукали способу заявити про свою суб'єктність через творчість. Прагнули осмислити та артикулювати свої переживання та відчуття щодо змін, які відбувалися зі світом і з ними самими. Деяким з них вдалося піднайти свою мову і свій голос у діалозі з собою і світом через поезію і літературну творчість. Про це говоритиме Ірина Старовойт. Друга світова війна забрала життя багатьох військовослужбовців, спонукаючи вдів до активних зусиль на захист інтересів своїх родин і своїх дітей у непростому діалозі з радянською владою. Про це говоритиме Галина Боднар. Голод, який незмінно супроводжував радянську людину впродовж десятиліть, спричинив дещо невротичне ставлення до їжі, яке втілилося в доволі химерних
прийомах візуального представлення споживання їжі в радянському кіно, де образ жінки-годувальниці стає осердям ідеальної жіночності. І про це говоритиме Олена Стяжкіна. І якщо радянська плакатна пропаганда вправно інструменталізувала національно забарвлені чоловічі образи для потреб політичної індоктринації та ідеологічних маніпуляцій свідомістю громадян, про що говорить Василь Косів, то радянське музичне кіно використовувало архетипові гендеровані метафори культури і природи у романтичних фантазіях про стосунки між модерним радянським містом і архаїчно-автентичним українським селом. Про це у лекції Богдана Шумиловича. Та аналізуючи ті чи інші згадані мною або значно ширші виміри модерності, прояви модерності, феномени модерності, ми маємо мати на увазі 3 рівні їх актуалізації і їх аналізу. І насамперед важливо згадувати про гендерну ідеологію. Гендерна ідеологія – це система уявлень та ідей про жіноче і чоловіче в тій чи іншій культурі. І якщо ми згадуємо гендерні стереотипи, оце, власне, рівень гендерної ідеології. Суспільство визначає, що означає бути жінкою і чоловіком, що таке маскулінне і фемінне, чоловіче і жіноче, які є зв'язки між ними. Це рівень гендерної ідеології. Іншим рівнем є гендерний лад. Це способи, якими суспільство реалізує фемінність і маскулінність у відносинах влади на різних рівнях соціального життя. Аналізувати гендерний лад ми можемо через аналіз законодавства, через структуру різних соціальних інституцій і стратифікацій. Загалом мова йде про норми і соціальні структури, які, власне кажучи, втілюють ті чи інші ідеї. І наостанок іншим рівнем, таким базовим рівнем актуалізації гендеру і гендерних відносин є так званий гендерний режим. Гендерний режим стосується, власне, безпосередніх практичних форм взаємодії чоловіків і жінок в конкретних обставинах, в конкретних локусах і просторах. Усталені практики, практичні, так би мовити, форми реалізації гендерної взаємодії, скажімо, на вулиці, у сім'ї, в кав'ярні. До прикладу, коли офіціант чи офіціантка у кав'ярні подає рахунок чоловікові. Це якраз репрезентує гендерний режим та втілює ідею того, що саме чоловік є власником коштів, тим, хто заробляє і оплачує. Отже, всі ці 3 рівні – рівень гендерної ідеології, рівень гендерного ладу і гендерного режиму – є взаємопов'язані, переплетені, одночасно діють в конкретних обставинах, які ми вивчаємо, і проявляють себе у кожному явищі, яке є гендерно забарвленим. Тому вивчати їх треба фактично синхронно, одночасно, але разом з тим мати на увазі, що їх можна розділити і розмежувати, і суспільні зміни, у тому, що стосується гендерних відносин, можуть відбуватися несинхронно, в різнобій. Можуть змінюватися, наприклад, може змінюватися законодавство, але залишатися дієвими певні гендерні стереотипи. Можуть змінюватися певні уявлення, але залишатися чинними паттернами поведінки в конкретних ситуаціях, наприклад, такі, які пов'язані з етикетом, гендерованим етикетом. Отже, все це слід мати на увазі і вивчати це можна в різний спосіб. Проблема, з якою стикаються часто історики і до кінця ХХ століття, до 70-х років ХХ століття цього зазвичай майже не помічали, це проблема андроцентризму. Проблема андроцентризму, або це така характеристика патріархального суспільства, вона пов'язана з тим, як ми мислимо про світ. Що ми вважаємо нормальним, що ми вважаємо відхиленням або другорядним. Отже, андроцентризм – це такий спосіб мислення, в межах якого саме чоловіка розглядають як норму, як точку відліку, як мірило культурних цінностей і стандартів. І фактично кожне твердження, яке позиціонує жінку як відхилення, як дещо другорядне від норми чи девіацію, є андроцентричним, таке твердження. Перший термін андроцентризм було вжито ще на початку ХХ століття, така собі Шарлотта Перкінс Гілман у своїй праці його згадала вперше, а добрим розгортанням, поясненням того, як діє андроцентризм у суспільстві в різних культурних історичних контекстах, є праця Сімони де Бувар «Друга стать», яка доступна в українському перекладі. Та не треба думати, що українські дослідниці не зверталися до
цієї проблеми тут обов'язково слід згадати Катерину Грушевську, яка була дуже передовою дослідницею свого часу, антропологинею, і я б сказала, мала, очевидно, феміністські дещо погляди. Свого часу ще у 1929 році у своїй праці про дослідження статевих громад у первіснім суспільстві вона дослівно заявила таке: історична наука старається трактувати жінку поза культурним контекстом, тому що силою обставин докладніше було досліджено, власне, оцей мужицький світ, чоловічо-громадський аспект культури. Це справляє таке враження, ніби він і являється нормою, поруч якої жіночий творить тільки різновидність, епізод і фрагмент. Отже, погляд на світ як засадничо-чоловічий світ, культуру як засадничо-чоловічий продукт, цивілізацію як результат чоловічих зусиль, у яких жінки відіграють чи то другорядну, чи взагалі пасивну роль, такий погляд є андроцентричним. Якими є наслідки андроцентризму в історії писання, в процесі продукування історичних знань? Тут є кілька вимірів цієї проблеми. Перша проблема – це проблема суб'єкта. Проблема полягає в тому, хто тривалий час був дослідником і літописцем, хто, власне кажучи, творив історію як літопис. І тут треба розуміти, що про що би не йшлося в історичному минулому, тисячоліттями, літописцями, істориками були саме чоловіки. І навіть якщо вони писали про жінок, згадували про них, то писали крізь призму свого чоловічого бачення. Отже, суб'єкт, чоловічий суб'єкт неминуче був андроцентричним. Проблема об'єкта, того, кого вивчали. Треба розуміти, що історія, яку ми знаємо, всесвітня історія, національна історія – це переважно історія невеликої групи привілейованих чоловіків, тих, хто були наділені владою і впливом монархів, полководців, отців церкви, магнатів, чи вчених, чи митців. Всі вони так чи інакше, в переважній більшості своїх були чоловіками. Отже, андроцентризм історичного знання полягає в тому, що він, історичне знання, сфокусований і репрезентує переважно чоловічі досвіди, історичні досвіди. Проблема також андроцентризму полягає в цінностях, що ми оцінюємо як важливе і значуще для того, щоб це документувати і відтворювати в історичних текстах. Фактично, жіночий історичний досвід літописці, історики оцінюють крізь призму норм і за критеріями так званого чоловічого світу. Чи є значущим догляд дітей? Чи був значущим догляд домашнє лікування і догляд хворих і старих? Чи було значущим домашнє господарство як таке, прийоми прання, наприклад, чи гігієни? Літописці не вважали за потрібне це документувати. Це не було цінним для історії. Ну і проблема вираження – це також наслідок андроцентризму. Важливо, що андроцентрична мова, якою орудують літописці та історики, фактично нівелює жіночі здобутки, ніби затираючи їх у так званих чоловічих сферах. Мова йде не лише про неуживання фемінітивів, але й про те, що певні жанри, якими оперують історики, не дають виражальних можливостей для представлення жіночого досвіду. Наприклад, у мемуаристиці немає достатньо виражальних інструментів, закони цього жанру не дозволяють достатньо повно і адекватно описувати деякі специфічно жіночі досвіди і переживання. Однією з проблем, на яку звернули увагу історикині феміністського спрямування у 70-х роках, із якою вони, власне, почали активно боротися, була проблема так званої невидимості жінок в історії. Мова йшла про те, що коли ми поглянемо на будь-який продукт, який відображає щось про минуле, чи ми говоримо про монографію, чи літопис, чи ми говоримо про документальний фільм, чи навіть історичний роман, найчастіше героями цих творів будуть чоловіки. Ми і в підручниках, і в довідниках, і в енциклопедіях знайдемо лише одиниці повідомлень про жінок, які були героїнями минулого. В чому тут проблема? Проблема, власне, в патріархальному суспільстві, в якому тисячоліттями чоловікам належала влада в сенсі політики, належали ресурси в сенсі майна, належала сила в сенсі війська, поліції, належали ідеології в сенсі релігії, церкви і належали знання, наука та освіта. Таким чином, простір жіночої самореалізації, жіночого життя було зведено переважно до
родинної до приватної сфери дому і сім'ї. Жінки були залучені переважно в доглядову і обслуговуючу репродуктивну працю, а літописці і історики слугували сильним світу цього, описуючи саме їхні важливі чоловічі сфери і справи, залишаючи поза увагою, затираючи в історичних скрижалях те, чим займалися, що робили, як жили жінки. Тепер знайти відомості про них досить непросто. Власне, брак джерел для вивчення жіночого минулого є однією з найбільших проблем, коли ми беремося за завдання зрозуміти, як досвідчували минуле жінки, що з ними відбувалося, як вони брали участь, як вони реагували на ті чи інші історичні події, обставини чи епохи. Тут важлива для мене є цитата Гільди Сміт з її статті «Feminism and the Methodology of Women's History», стаття 1976 року. Якщо історик, історикиня шукатиме матеріалів про жінок в такий самий спосіб, як і про чоловіків, вона, вірогідно, мало що знайде. Якщо жіноче існування було відокремлене, то й пошук матеріалів має відбуватися з усвідомленням цієї окремішності. Історичні матеріали зберігаються тоді, коли хтось зацікавлений їх зберігати. Щодо жінок, вкрай рідко суспільні інституції були зацікавлені у збереженні жіночих документів. Слід також усвідомлювати, що зазвичай вважалося непристойним для жінок писати для широкого загалу, а навіть коли так, то підписувати власні праці. Власне, виклик, який постає перед дослідниками і дослідницями, які намагаються збагнути гендерну специфіку жіночих історичних досвідів, полягає в пошуку адекватних джерел. Джерела насправді бувають різними. Якщо підійти до цього творчо, я зараз перелічу кілька різних груп джерел і прошу розуміти, що усі вони можуть слугувати джерелом інформації і про гендерні уявлення і стереотипи, про гендерні норми та інституції, але також і про інші речі. Усі вони є достатньо універсальними, однак більше інформації є на ту чи іншу тему. Якщо ми говоримо про рівень гендерних ідеологій і шукаємо за тим, як уявляли собі, як конструювали образ чоловіка і жінки, чоловічого і жіночого, взаємин між ними у той чи інший період, нам варто звертатися до тих джерел, які, власне, відображають сферу ідеологічну, сферу ідей. Це, насамперед, сакральні тексти. У нашому європейському контексті це, мабуть, більшою мірою Біблія та пов'язані з нею тексти канонічні, література, художня і дидактична, повчальна так звана література, образотворче мистецтво, фольклор або народна мудрість є невичерпним джерелом гендерних стереотипів, і це дуже вдячний матеріал для аналізу. Але також і пропаганда, оскільки державні структури, політичні сили намагалися не лише відтворити існуючі гендерні уявлення і стереотипи, але в межах, скажімо, радянської соціальної інженерії також і сконструювати певні бажані образи радянської жінки, радянського чоловіка. І, власне, дуже добре це ілюструє лекція Василя Косєва. І цю специфіку можна відстежити таким чином, розуміючи, як власне, працювала гендерна політика тогочасна. Преса, реклама, кінематограф можуть стати дуже вдячними джерелами для того, щоб відстежити, зрозуміти, деконструювати гендерні уявлення і стереотипи відповідної доби, відповідної верстви. Якщо ми хочемо зрозуміти гендерні норми та гендеровані інституції, те, що належало і не належало, те, що регулювало життя жінок і чоловіків, встановлювало для них певні обмеження, чи давало їм певні права, доступ до ресурсів, чи можливостей, або навпаки, закривало певні двері перед ними, то важливо вивчати те, що, власне, встановлювало такі норми. Насамперед, законодавство. Цивільне і кримінальне кодифіковане право в першу чергу, нормативно-правові акти, різні постанови, накази, розпорядження можуть містити дуже конкретні вказівки про те, що належало і не належало, було дозволено чи заборонено, статути і положення різних інституцій, структур, в тому числі політичних партій, громадських організацій. Офіційна документація та звітність може бути абсолютно вдячним і дуже гідним джерелом, демографічні дані, правила, розпорядки, регламенти, різного типу документи, які, власне кажучи, регламентують діяльність різних інституцій і структур.
але також етикет і так звані неписані правила, які віднайти складніше, але які також можуть слугувати добрим уявленням про те, як регламентувалися і регулювалися взаємини між жінками і чоловіками, їхні права і обов'язки і ієрархії між ними. Ну і врешті, коли ми повертаємося до жіночих досвідів і гендерованих конкретних практик, то серед особливо вдячних джерел, очевидно, будуть его-документи. Один з основних принципів феміністського історієписання є опора на ті інформаційні ресурси, які були створені самими жінками, на ті джерела, які продукували самі жінки. Тому говоримо про его-документи як першорядне джерело. Тут мова йде про особисті щоденники в першу чергу, про приватне і офіційне листування і, власне кажучи, лекції Мар'яни Байдак і Галини Боднар чудово ілюструють, наскільки багатим джерелом може бути, власне, листування у межах родини чи з офіційними інституціями, мемуари, автобіографії, але також місцем, у якому можна почути голоси жінок і чоловіків, представників і представниць неписьменних груп – це слідчі і судові справи. Очевидно, що чудовою ілюстрацією того, як працює це джерело, є лекція Іванни Черчович, яка аналізувала, власне, кримінальні і судові справи щодо жінок, представниць досить неписьменної, бідної верстви домашньої прислуги. Метричні книги, реєстри, переписи населення. Чудовим джерелом може стати епітемійна література, так звані требники, які добре ілюструють, добре розкривають, власне, те, що відбувалося в інтимному житті парафіян. І про це свого часу дуже добре писала Наталія Пушкарьова про, власне, евристичний потенціал такого типу джерел. Ну і врешті-решт усна історія – це можливість почути безпосередні голоси самих жінок, розпитати їх і, власне, довідатися їхні не лише факти їхнього життя, але також довідатися їхні власні оцінки пережитого, те, як це їхній історичний досвід вплинув на їхнє життя, які мав наслідки, що означав для них. Усна історія є дуже вдячним і дуже цінним джерелом, особливо для представниць феміністського спрямування в історичній науці. Однак, коли мова йде про его-документи, про мемуари, про автобіографії і особливо про усно-історичні наративи, треба розуміти, що існують дуже суттєві гендерні особливості спогадів жінок і чоловіків про минуле і того, як вони ці спогади представляють, як вони їх репрезентують. Власне, дуже важливо розуміти, що є гендерні особливості спогадів. І вони зумовлені цілою низкою чинників. Перший з них – це відмінності жіночого і чоловічого історичних досвідів. Жінки і чоловіки по-різному досвідчують ті самі історичні обставини. Другим чинником є відмінності та особливості фіксації пережитого у пам'яті жінок і чоловіків, про що я скажу докладніше за хвилину. Існують також відмінності, і лінгвісти вже це дослідили і описали, і особливості мови та розповіді жінок і чоловіків про власне минуле. Автобіографічні наративи звучать по-різному, жіночі і чоловічі. Ну і важливим також є демографічний фактор. Треба розуміти, що середня очікувана тривалість життя жінок і чоловіків є різною. В Україні це від 10 до 12 років. І що дальший історичний період ми намагаємося дослідити методом усної історії, то більша вірогідність того, що серед наших респондентів буде більша частка жінок. Наприклад, у спогадах про Голодомор, записаних в Україні і вже опублікованих в різного типу збірниках, які я намагалася дослідити, з'ясувалося, що близько 73% цих записаних спогадів – це, власне, свідчення жінок, а не чоловіків. Спогади, які записувалися наприкінці 90-х, початку 2000-х років. Отже, це треба мати на увазі. Якщо мова йде про гендерні особливості жіночих і чоловічих історичних досвідів, то треба мати на увазі, що це зумовлено, власне, гендерованістю нашого суспільства. Жінки і чоловіки в нашому суспільстві наділені різними соціальними ролями, вони посідають дещо відмінні соціальні статуси, особливо якщо ми занурюємося трошки глибше в історичне минуле.
їхні функції, відрізняються їхні гендерно обумовлені знання, навички, вміння, власне кажучи, обумовлює те, як вони реагують на ті чи інші історичні обставини і події. Жінки і чоловіки по-різному досвідчують історичні події, тому що вони по-різному їх сприймають і по-різному їх тлумачать і реагують на них в силу того, яку позицію в суспільстві вони займають. Відповідно, і вплив тих чи інших історичних явищ на жінок і чоловіків може бути по-сутньо різним, і найлегшим для розуміння прикладом цього є, власне кажучи, воєнні обставини. Коли мова йде про мобілізацію значної частини чоловіків до війська, тоді, коли абсолютна більшість жінок опиняються чи на окупованих територіях, чи в евакуації, стають біженками. Власне кажучи, це одна з ілюстрацій, але і в інших обставинах може виявитися, що жінки і чоловіки вибудовують різні стратегії пристосування, виживання чи спротиву в складних історичних обставинах, пристосовуються до них по-різному. Власне кажучи, жіночий досвід Голокосту, ГУЛАГу, досвід участі в національно-визвольних змаганнях, жіночий досвід є суттєво інакшим від чоловічого. І це треба мати на увазі. Коли ми вивчаємо той чи інший період, ту чи інше явище в історичному минулому, ми мусимо вивчати його з обох сторін, щоб розуміти його в цілісності, не однобоко. Коли мова йде про гендерні особливості пам'яті жінок і чоловіків, то питання не стоїть про те, в кого пам'ять краща, чи хто точніше зберігає інформацію і краще її відтворює. Мова йде про те, що чоловіки і жінки, і загалом люди фіксують і зберігають у пам'яті різні аспекти подій, свідками чи учасниками яких вони були, тому що їхні попередні досвіди, їхні інтереси і компетенції є різними. Люди помічають, фіксують в пам'яті і зберігають довше інформацію про ті обставини, які їм видаються більш значущими з огляду на їхню гендерну соціалізацію в даному випадку, які для них є ближчими для розуміння. І, власне кажучи, тому жінки можуть розповідати цілком про інші аспекти тих самих історичних подій, ніж чоловіки, які одночасно з ними перебували в тому самому місці, в тих самих обставинах. Тому важливо залучати до розповіді до спогадів і жінок, і чоловіків. І наостанок треба мати на увазі, що жіночі розповіді, власне, наративи про минуле мають свої характерні особливості у порівнянні з чоловічими. І за тематичним наповненням жінки, як я вже сказала, можуть розказувати про інше. І за структурою того, за наративними так званими стратегіями і за мовними засобами, які використовуються для опису подій. Але тут таки я знову звертаю увагу на андроцентричність мови, яка може обмежувати жінок у вербалізації, у проговорюванні власного досвіду, не надаючи жінкам достатньо виражальних засобів. Щоб не занурюватись далеко, я лише один приклад хотіла б навести. Це історія подружжя Марії Савчин та Василя Галаси. Вони обоє були підпільниками, перебували у глибокому підпіллі після Другої світової війни, тут в Україні, в національному підпіллі. Василь Галаса був одним з найбільш таких знакових провідників ОУН. Марія стала його дружиною, вона народила 2 дітей у підпіллі, обох дітей вони втратили, хоча обидвоє дітей вижили, але вже не були з батьками. І обидвоє вони врешті опублікували свої спогади. Доля розвела їх, не просто розвела їх як подружжя, але розкинула їх по світу. Марія Савчин опинилася у Сполучених Штатах, Василь Галаса залишився жити в радянській Україні. І їхні спогади було опубліковано вже в 90-х, 2000-х роках. Спогади про те саме, про пережите у націоналістичному підпіллі. Молодий дослідник Вадим Прокопов взявся проаналізувати ці спогади, власне, з гендерної перспективи і простежити те, як відрізняються їхні розповіді. Не на предмет того, які факти згадані у їхніх розповідях, у їхніх спогадах, а на предмет того,
як саме відрізняється жіночий і чоловічий наратив. Я не буду переповідати тут. Дуже рекомендую, власне, ознайомитись з цим дуже промовистим прикладом того, як відрізняються жіночі і чоловічі автобіографічні наративи в сенсі репрезентації. Дуже важливо при вивченні історичного минулого крізь гендерну перспективу розуміти, що ані жінки, ані чоловіки не були і не є гомогенною групою. Важливо застосовувати принцип перехресності, intersectionality, для того, щоб розуміти, як різні чинники, соціальні характеристики тої чи іншої особи чи групи осіб взаємодіють між собою, творячи певну специфіку їхніх історичних досвідів. Такі фактори не лише стать, не лише гендер, але такі фактори, як національність, віросповідання, вік, сімейний статус, соціальне походження, освіта, походження з міста чи села, дуже суттєво впливають на те, як досвідчили модерні жінки і чоловіки. Я хотіла б зацитувати тут дуже промовисту цитату однієї з найпотужніших теоретикинь феміністського підходу в жіночій історії Гізели Бок. Відмінність між жіночою та чоловічою історією не означає, що історія жінок була ідентичною для усіх жінок. Не всі жінки мають однакову історію. Усвідомлення інакшості, відмінності, нерівності поміж чоловічою та жіночою історією слід доповнити усвідомленням інакшості, відмінностей та нерівностей поміж самими жінками. Інакше кажучи, історію жінок можна осягнути лише у множині, а не в однині. Однак це розмаїття існує в контексті цілісної історії жіночої статі. Найпростішим прикладом, який ілюструє це, може бути, власне кажучи, лекція Іванни Черчович, у якій ми маємо справу і з домашньою прислугою, жінками, які були служницями, і жінками, які наймали цих служниць. І ті, і інші були українками, і ті, і інші жили в містах. Часто вони були одного віку. Наскільки різними були їхні можливості, ресурси, права. Не кажучи вже про сучасне суспільство, де також ми маємо великі розриви і навіть ієрархії у становищі жінок, представниць різних верств, різних середовищ, різних міст і сіл. Важливо також розуміти віктивність і дієздатність. Є досить прикра традиція в історії писання, особливо українському, представляти жіночі історичні досвіди як досвіди страждань і втрат насамперед. Досвіди, які показують жінок в першу чергу як жертв історичних обставин, часто жертв безпомічних, безпорадних, пасивних. Це несправедливо і неправильно. Надмірне, власне, зосередження уваги на формах та механізмах дискримінації жінок в минулому призводить до конструювання образу жінки як такої собі одвічної жертви, і це виключає можливість визнання і вивчення різних проявів дієздатності жінок. Натомість дуже важливо вбачати в жінок активних суб'єкток свого життя і історичного процесу. Власне, Джудіт Бенніт про це писала. Розділення поміж жінками як жертвами та жінками як дієвими суб'єктками є фальшивими. Жінки завжди були одночасно і жертвами, і дієвими суб'єктками. Моє власне дослідження про жіночі досвіди українок, політв'язнів у таборах і в'язницях ГУЛАГу недвозначно засвідчує, що об'єктивно, будучи жертвами сталінського режиму, репресованими, скаліченими, безправними, вони водночас залишалися суб'єктками, які протистояли цьому режиму, дієво застосовуючи дуже різні стратегії пристосування, спротиву і виживання у нелюдських обставинах в'язниць і таборів, зберігаючи свою людську гідність, свої ключові соціальні ідентичності, гендерну, релігійну, національну, політичну. Вивчаючи жіноче минуле, я вкотре раджу вам звертатися до жіночих спогадів, які є основними джерелами жіночої історії, прислухатися до жіночих голосів, вчитуватися у те, що сказано, і читати між рядками про те, що не сказано, прислухатися до мовчання і до тих тем, які залишаються
німими зонами для жінок, які не надаються до промовляння і пригадування. Серед жіночих спогадів в Україні вже опубліковано чимало, це лише невелика, так би мовити, добірка рекомендованих текстів. Це і жіночі автобіографічні тексти, мемуарні тексти, це представниці, власне, України і української діаспори за межами України, це публікації інтерв'ю усно-історичними, зокрема «Долаючи тишу. Жіночі історії війни» за редакцією Марти Гавришко. Це ціла низка спогадів про націоналістичне підпілля, записана дослідницею персонально з колишніми учасницями національно-визвольних змагань, дуже болісні і дуже яскраві водночас свідчення про специфіку жіночого досвіду. Я також закликаю вас, вивчаючи жіноче минуле, звертаючись до цієї тематики, зважати на дослідження, які вже були опубліковані в Україні, вже є досить пристойна колекція поважних праць і публікацій і представниць української, членок Української асоціації дослідниць жіночої історії, і інших вчених. І ці книжки можна знайти і в книгарнях, і в бібліотеках, і можна придбати, можна знайти онлайн. І вони слугують добрим взірцем. Зокрема, закликаю вас ознайомитися з працею Олени Стяжкіної «Стигма окупації» про жінок, українок, радянських українок, які опинилися у німецькій окупації, вибудовували в дуже різний спосіб свої стратегії виживання. І ці книги допоможуть вам зорієнтуватися і краще зрозуміти, в тому числі і контексти, про які йдеться в лекціях, які вас очікують. Отже, крім всього іншого, я запрошую вас відвідати сайт Української асоціації дослідниць жіночої історії, де у рубриці «Електронна бібліотека» ви знайдете десятки і десятки статей, дослідницьких статей українських дослідників і дослідниць про українську жіночу історію, про гендерні виміри минулого у вільному доступі, зібрані для вас для полегшення вашої праці. Якщо ви цікавитесь цією тематикою, проводите власне дослідження чи, можливо, хотіли б включити щось із цих тем у ваші викладацькі практики. Запрошую вас користуватися цими ресурсами. І також тепер запрошую вас до перегляду, до ознайомлення з циклом лекцій «Гендерні виміри просторів модерності», які дадуть вам нові ідеї для роздумів і, я сподіваюся, спонукають вас ставити нові запитання про наше спільне минуле. Дякую.